Відкривають фестиваль стрічкою 0%. Фільм американського режисера Тіма Скоусона розповідає про вищу освіту у в'язниці суворого режиму Сінг-Сінг. Рівень рецидивів у в'язнів, котрі навчалися у коледжі, становить 0%. Звідти і така назва. Один із важливих способів зробити успішну документальну стрічку – це отримати доступ до таких місць, куди звичайні люди не мають доступу. Як наш фільм ми знімали всередині в'язниці, звичайні люди не можуть цього зробити. Тобто ви берете людей у подорож, котру вони самі здійснити не можуть. Стрічка триває 90 хвилин. Її герої розповідали про свої долі та чому опинились у тюрмі. Викладачі про те, що проводити заняття з ув'язненими не так страшно, як здається на перший погляд. Мати режисера, професорка, викладає англійську мову. Вона одна з тих викладачів, котрі були показані у стрічці. Розповіді матері підштовхнули режисера до теми. До Миколаєва, аби взяти участь у фестивалі, приїхав заступник аташе з питань культури посольства США в Україні Брайан Формін. Я думав, що насправді цей фільм показує саме ці цінності, якими ми хочемо з вами поділитися там шляхом цього фестивалю, тому що ми, звичайно, любимо свою країну за те, що в неї є різноманіття, є незалежність мислення. І цей фільм показує і поєднує ці традиції, щоб поділитися ними з вами. Цього року фестиваль американського кіно в Миколаєві триває одночасно з фестивалем у Києві. Різниця в кількості стрічок. В столиці їх покажуть 9. І це дуже приємно, що насправді минулого року ми виступили ініціатором, ми напросились в посольство, ми їх попросили, а в цьому році вони запропонували нам. Все вийшло окей. Тобто, взагалі, фестиваль «Незалежність» був заснований ще в 2011 році для того, щоб показати нетипове, тобто, звичайну Америку для українців. Тобто, ті фільми, які не будуть показувати в кінотеатрах. Показуємо завжди, тобто в регіонах. Ми показуємо документальне кіно, це 6 документальних стрічок. Фестиваль триватиме до 11 лютого. Євген Захаренков, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Дуже часто.